На водохреща в області облаштують 35 місць для масового купання. Там чергуватимуть рятувальники, медики та поліція. І саме такі місця представники екстрених служб просять обрати для занурення 19 січня, наголошує речник головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Буде передбачено і пункти обігріву, де можна буде безпечно роздягнутися, переодягнутися. Будуть чергувати рятувальники, будуть чергувати водолази, будуть чергувати поліцейські і представники охорони здоров'я, які зможуть надати кваліфіковану допомогу в разі тієї чи іншої ситуації. Серед пристосованих для купання на водохреща місць і дві локації у Хмельницькому. Одна з боку пляжу, друга – на іншому березі, біля аварійно-рятувальної станції. Тут встановили намет, де краяни зможуть зігрітися теплими напоями, розповідає начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Дмитро Білоус. Будуть додатково встановлені біотуалети, тут діючі є на аварійно-рятувальні, будуть приходити, і будуть додатково біотуалети, будуть поставити баки для сміття, ви бачите, і палатка, пункти обігріва, і кухня польова, буде забезпечено чай безкоштовний. Товщина льоду на водоймах області цього січня менша, ніж була минулими роками, відзначають надзвичайники. Наприклад, на Південному Бузі у районі Хмельницького міського пляжу шар криги не більше 7 сантиметрів. Це майже вдвічі менше, щоб почуватися безпечно, кажуть рятувальники. Тому закликають не виходити на лід великими групами. А у разі, якщо крига провалилася, рятуватися правильно, коментує начальник групи водолазно-рятувальних робіт Олександр Кшемінський. Розвернутися, знайти угол, який найбільше крапкий, розвернутися спиною, впертися руками, підтягуватися руками і спиною закидувати, залазити на лід. Попробувати закинути ногу, щоб було більше частини тіла на льду. Потім, коли вже підтягнувся, перевертатися і качатися в безпечну сторону. Медики наголошують, купання у крижаній воді підходить не всім. Протипоказане воно людям із серцево-судинними проблемами, захворюваннями сечостатевої і нервової системи та вагітним. Окрім того, перед купанням не можна вживати і алкогольні напої, зазначає начальник медичної служби Артем Фещенко. Алкоголь дуже пагубно впливає на серцево-судинну систему, в результаті чого може виникнути приступ стенокардії, переохолодження і, в результаті смерть. Передбачається, що представники екстрених служб чергуватимуть на березі Південного Бугу від 18 години 18 січня до 18 години 19 січня. У разі ж потреби обіцяють лишатися поблизу річки і довше. Світлана Русіна, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.